Сьогодні ви почуєте твори зі збірки «Мадонна Перехресть». Ця збірка вийшла у 2011 році, і вона для самої Ліни Костенко є дуже особистою, тому що вона присвячена коханій доньці Оксані. До збірки увійшли як нові, а також раніше не друковані поезії різних років. З великою довірою до свого читача Ліна Костенко відкриває родинний альбом, ніби запрошує на вогник земного дому всіх подорожних на шляхах і перехрестях буття. Ну і, власне, давайте розпочнемо з поезії «Мадонна Перехресть». Машини, шини, стрес-експрес. Кермо-гальмо впритул за рогу. Стоїть Мадонна Перехресть, благословляючи дорогу. Таксі, автобуси, авто, і мотоцикли, і кібітки. Всі-всім на світі є ніхто. Ніхто куди, ніхто не звідки. Маршрути горя і безчесть, світ на століття постарішав. Стоїть Мадонна Перехресть, чи вже Мадонна бездоріжжя? І мчать числа їм несть. Дорога дальня і невідома. Стоїть Мадонна Перехресть, благословляюча Мадонна. Коти, зайці, ведмедики, лисиці, рожева мавпа і зелений слон, мій зоопарк і плюшевий, і ситцевий, і черепаха взута в поролон. Їм в шкафі тісно. А куди подіти? У світі теж там криза, там війна. І діти виросли. Вони вже не діти, а я люблю зеленого слона. Він гарний слон. У квіточки, в цятки. Тут навіть є шовковий леопард. А вже століття навіть не 20. Ну, але це вже інший зоопарк. Там все хтось в когось цілиться на осліп. Ніякі звірства вже не дивина. Великий світ. А діти вже дорослі. А я люблю зеленого слона. Але якщо ви хочете страви з вершками і полуничкою, будь ласка, це не до мене. І якщо ви хочете страви, приперченої скандалом, будь ласка, це теж не до мене. І якщо ви хочете слова збалансованого по центру, це теж, будь ласка, і теж не до мене. Я інша. У мене окремо в книзі Божого дня не вписано в теорему, де в радіусі є свиня. В руйновищах постмодерну, де Лепського ліжка жанам, яку б не розводили скверно, а шлях прокладати нам. На другий день великого потопу ще півня кукурікали. Ще десь зірвала баба на городі кропу. Бо світ. Бо світ ще був затоплений не весь. Не всіх же Бог, як Ною, попередив. Ніхто не мав ковчега про запас. Тож, хтось женився, хтось ходив у хедер, хтось бив олію, а хтось і козапас. Така в людей вже доля чудернацька. Усе часів чекають золотих. Коли ж накрила хвиля їх зненацька, ніхто і здивуватися не встиг. Не жарт, не шоу, не реприза, не яв, не сон, не імпровіз. Життя – це криза, криза, криза. Життя – це криза, не круїз. Читайте творчість Ніни Костенко і ви, і до зустрічі у нових підкастах.